Stop Russia! Stop war! To exclude countries which already joined NATO. Моє ім'я Наталя Ярошевич. Я приїхала з Києва два дні тому. І я хочу сказати, що ми прокинулись від вибухів. Мій чоловік в цей час молився, і вибухи, ми бачили самі перші вибухи 24 числа в вікно нашого будинку. Але мої друзі в перший же день, 24 числа, от власне та куля, яка летіла, сама перша, вона влучила в будинок наших родичів. Звичайно, ми надзвичайно вдячні, низький уклін їм, і ми надзвичайно вдячні кожній людині, яку ми зустріли на шляху і в Румунії, і в Молдові, і тут тим більше. Люди небайдужі, ми дякуємо за небайдужість людей.